Отець Іван Берщевський народився у Боснії у 1941 році. Закінчив семінарію, навчався у Загребі, писав наукові праці з філософії та теології. У 1967 році отець Іван нарешті здійснив свою дитячу мрію – поїхав в Україну. Чоловік розповідає, люди часто повторювали, а бувало у нас в Галичині. Тож Іван Берщевський вирушив дорогу, аби нарешті побачити ту Галичину. Побував отець Іван у рідному селі, звідки пішли Берщевські, на Кваша, а також у Львові. Був єпископ, знаєте, я знав, що він єпископ, я йому признався, що я богослов з ним, що відправляти. Він входив, відчиняв фіртку ключем, знаєте. Я нікого не хотів бачити, щоб припадково не мусив пізнавати, якби що, знаєте, бо він був випущений якраз, потім його знов заперли були. 5 років Іван Берщевський був парохом у Дев'ятині в Боснії. Пізніше владика направив його у Хорватію, Славонський Брод. Отець Іван жартує, священик надокучає прихожанам. Спочатку робить з них греко-католиків, потім українців. Велика любов Івана Берщевського – це книги. Розповідає, як був студентом, міг і сорочку заміняти за книжку. Тож книжок назбиралося багато. Є у колекції Івана Берщевського чимало старовинних, раритетних видань. «Кобзар» Тараса Шевченка, виданий у Львові 1907 році, журнали «Зоря Галицька», «Науковий вісник» та інші. Нам вдалося побачити лише частину книгозбірні, яка розміщена у парафії. А ще частину книг Іван Берщевський зберігає вдома. Якщо побуваєте у Славонському Броді, обов'язково зустріньтеся з тим чоловіком і подаруйте йому книжку. Люблю книжку і збирав книжки. І ціле своє життя тільки з книжками, знаєте, і з другими всім. Але збирав, шукав, по селі я ходив. У нас кажуть по вишках, як ви знаєте, що то значить, підаша. Чи щось там по хлівах чи стодолах, де я знав, бо була читальня в нашому селі, а партизани викинули книжки, знаєте. А люди ті книжки, мама вночі йшла і позбирали, і тоді давали їм і другим читати, бо не було. Що, знаєте? Все своє життя Іван Берщевський присвятив служінню на парафії. Він плекав у серцях людей любов до всього українського. Іван Берщевський заперечує, що асиміляція – головна проблема української діаспори. Натомість великий негатив вбачає у глобалізації суспільства. Чоловік каже, такий напрямок розвитку вибрав увесь світ. Стара генерація, на думку священика, живе з більшим ідеалізмом у серці, з любов'ю. А сучасний світ визнає лише гроші, не готовий для пожертв заради вищих цілей. Тож отець Іван закликає зупинитися і задуматися. Робота. Робота не є ціль собі. Що ти будеш робити, кому продасеш те, що зробиш? Не додумає від початку до кінця. Занехалося, затратилося людяність, ті основні людські елементи. Чесність, працьовитість, знаєте, вірність.